У Белгороді в багатоповерхівці сталася серйозна пожежа. Місцева влада списує усе на загоряння електропроводки. Вогонь знищив кілька поверхів. Ставте лайки цьому відео, поширюйте, відправляйте друзям і знайомим, щоб якомога більше людей змогли його побачити. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливих новин. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Пізно ввечері соцмережами стали ширитись фото та відео сильного полум'я, що охопило кілька поверхів у білгородській багатоповерхівці. Кілька пожежних бригад намагались загасити вогонь, але кран не діставав так високо, а полум'я було надто сильним. Зрештою, пожежу приборкали. Точно відомо про постраждалу покрівлю. Дах будинку обвалився. Про наслідки у квартирах точно невідомо. Причини виникнення пожежі поки з'ясовуються. Білгородський губернатор В'ячеслав Гладков каже, нібито загорілась електропроводка. Мешканцям запропонували розселитись у готелі, втім вони відмовились. Постраждалих немає, а усіх вдалося евакуювати. Причина пожежі – внутрішня проблема з електропроводкою, тобто зовнішнього впливу не було. Більш подробно будемо сьогодні розбиратися. Нагадаю, що останнім часом у Белгороді та області постійно трапляються незрозумілі пожежі. Інколи місцева влада визнає, що причиною стали обстріли або безпілотники. Втім, цього разу такого не заявляли. Повідомлень про дрони не було із інших джерел інформації. Ми будемо слідкувати за подіями на Білгородщині. А ви підписуйтесь на наш канал, аби слідкувати за всіма важливими подіями. Ставте лайки цьому відео, щоб його могло побачити якомога більше людей. І пишіть у коментарях, що ж, на вашу думку, могло стати причиною пожежі у Білгороді. З вами була Наталія Мартинюк. Ви дивилися «Фабрику новин».